Спортсмени з городка Кам'янця-Подільського, Теофіполя та Хмельницького поїдуть на фінал Кубку України з гірьового спорту. На це розраховують в обласній федерації. Та остаточний склад учасників збірної Хмельниччини поки не затверджений. Поїдуть хлопці, йде Різак Володя, майстер спорту з Хмельницького національного університету. Ну і на превеликий жаль, хотів би сповісти, що Полмір, Квіткиня, який готувався до цих змагань, так сказати, поїхав в АТО. Панкевич Оксана поїде. Може, поїде з Теофіполя. Там Михалінчик Василь, заслужений майстер спорту. Він зараз готує молодь по гірьовому спорту. Буду надіятися, що він ще виставить свою молодь. В обласній федерації прогнозують, більшість команди складуть чоловіки. Серед жінок надії покладають на чемпіонку Європи 2014 року серед юніорок Оксану Панкевич із Городка. Торік дівчина дебютувала на світових змаганнях у словенському місті Цельє, де стала другою. А от для наших ветеранів-гирьовиків головні змагання в цьому році вже відбулися. На підсумковому чемпіонаті світу вони здобули комплект нагород. Другий рік підряд Валерій Петров став чемпіоном світу у віковій групі 40-44. Константин Омельчук, він не так давно, наче протягом десь 5-7 років, він так почав серйозно займатися гірьовим спортом. От, і виборов друге місце на чемпіонаті світу. Копичинський Володимир 135 підйомів зробив, виборов перше місце. Він дуже задоволений був на змаганнях. Фінал Кубку України з гірьового спорту відбудеться в Харкові на початку грудня. А паралельно з всеукраїнським турніром пам'яті Юрія Резнікова у Львові там організують і турнір серед працівників силових структур. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.